Радник керівника офісу президента Олексій Арестович заявив, що готовий балотуватися на майбутніх президентських виборах. Але є одна умова: якщо Володимир Зеленський не висуватиме своєї кандидатури. Про це Арестович розповів у інтерв'ю від Дмитрові Гордону: Я зараз скажу те, що нікому досі не казав. Всі кажуть про мій якийсь божевільний рейтинг, але мій рейтинг це рейтинг президента. Я себе від президента ніколи не відділяю. Я ніколи не підставляю людей, із якими працюю. І зараз ці розмови для мене взагалі не зовсім коректно вести. Якщо він піде на другий термін, я його підрізати не буду. Якщо Зеленський не буде подаватись, я піду, заявив Арестович.